соседа. Колоски тут бить и мощнее. Да, и смотрите, более урожённый, болезненный. А вот смотрите, обработок. Слепс и гумисол. Сравнить колоски соседа и сравнить мои. Дивіться, прямо налиті, вони аж полягали двачки. Нахиліть фотоапарат, дивіться. О, смотрите, какой аж, крупный. Аж угнулися, дивіться, який великий. А тут крупное зерно. Ну а тут такой колосок. Сравните, смотрите. Смотрите. Так от, дивіться, ну гляньте, я чому. Тут прямо зерно. Якщо взяти, тут вже відро зерна буде. От подивіться. Гляньте, які прекрасні колоски, скільки зерна. Тут як наче хто мішок зерна висипав, услано все. От сравнити, якщо на землю положити, тут який тут прекрасний. І це, не забувайте, що в цьому році була жарища, пекло, думали, що все горіло, що думали, що згорить ячмінь, не буде врожаю. А гумісол витягнув стрес і ще і от уже дощик пішов. Ну на пшениці вже нема, а ячмінь вирушив. Почав працювати, то, що рядом сусіда поля. Крупного фермера. Він приміняв вже годів, на 7-8. Ага, і дивлюсь, я даю удобрення, селітру, там нітрамофоску була. Ну, а він нічого не дає. Він тільки, ну, дивлю, бризка, бризка і бризка. А ну, у нього така система, він рази 3, мабуть, да, бризкає? Ну, 2 це точно. І сімена. Це міняє, він кумні. Да, це міняє, він так. І дивлюсь, ну, у нього росте воно як на глазах. У мене як нема доща, ну, селітра, вона то робота, ну, якщо ну, без сухо, вологі то, немає, без вологі воно не розчиняється і все. А це ось на ліцо. Вологи не було. Я просто раз обработав, ну, було, волога була, а другий раз була засуха. Я побоявся, ну, думаю, проекспериментую, ще раз оброблю, попробую, як воно. І воно не погоріло, нічого, і на ліцо. Він і зеленіший, і устояв від жари, на спека була півтора місяця. А по мінеральці, ви ну, раніше ви кажете, що ви повністю там якась у вас була схема. Ну, я давав, так. Ну, давали, давали, давав, на початок ви давали, так? Да? І от, а він, ну, якоби там дає мінімальні дози, буває, взагалі не дає. І в нього росте, росте, воно як воно росте. На дрожжах, так? І я ж в агрономі Віталійович посоветував. Я ще додавлю, у нас там сравнення було, Міняненка було центнер сілітри, а в Ніконенка три центнера, а урожай був одинаковий. От центнері, три центнери, зрівніть.